від слів до діла і відкритість, і зробити ту стоянку для велосипедів і більше велосипедних і пішохідних доріжок у Києві. Я приїхав на консультації, президент Зеленський запросив мене на консультації. Вчора я отримав від нього офіційне запрошення на консультації з приводу розпуску парламенту. Я взяв Конституцію, взяв наші запитання, які є до президента Зеленського, і приїхав зараз до нього на консультації. Я дуже сподіваюся, що ці консультації ми запропонуємо пану Зеленському, щоб ці консультації були в прямому ефірі, щоб вся Україна бачила предмет розмови, предмет дискусії. Я дуже сподіваюся, що пройшли ті часи, коли в адміністрації президента Порошенка на 4-му поверсі знімали годинник, забирали телефон після того, коли Онищенко записав розмови із Порошенком. Я дуже сподіваюся, що в мене зараз ні годинник знімати не будуть, ні телефону не забиратимуть, і я матиму можливість включити прямий ефір для того, щоб всі українці бачили відкритість влади, розмову президента із приводу розпуску парламенту. Крім питання розпуску парламенту, я взагалі не збираюсь, до речі, обговорити розпуск парламенту. Чому? Президент Зеленський рішення прийняв про це, учора він оголосив. Це рішення не конституційне, воно не правове, але воно політичне. Тому що 75% українських громадян хочуть перевиборів парламенту. Я погоджуюся із цими людьми. Ми готові йти на перевибори, хоча ще раз наголошую, рішення не конституційне, не правове, а політичне. Але ми готові йти до людей. Но крім парламентських виборів, до речі, проводити парламентські вибори, не змінивши виборчу систему, це обман українців. Тому що знову прийдуть мажоритарники, які по 2 мільйони доларів куплять мандати на окружній, не на окружній, а на цій, як його, на мажоритарці. Ну, воно одне й те саме. Окружна мажоритарка. І потім будуть відбивати гроші. Тому умова, це одне із питань, яке ми будемо говорити, умова. Це скасування мажоритарної системи, зміна виборчої системи. Ми пропонуємо одночасно із парламентськими виборами у липні місяці провести референдум про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 250 чоловік. Ми не бачимо жодних проблем. Якщо мені казатимуть, що немає закону про референдум і ми не можемо прийняти це рішення, президент Зеленський нехай несе зміни до Конституції, до парламенту про скорочення чисельності депутатів до 250 чоловік. Крім того, учора в своїй розмові президент Зеленський сказав, що найбільша проблема для українців – це шокуючі тарифи. Я хочу поцікавитися в нього, коли пан Зеленський видасть указ про скасування рішення уряду про підвищення цін на газ. Коли пан Зеленський ініціюватиме перегляд меморандуму з Міжнародним валютним фондом для того, щоб зняти драконівські вимоги до космічних цін на газ, до тарифів, крім і продажу землі. Оце ті ключові питання, які ми хочемо задати президенту. Я дуже сподіваюся, що наша дискусія з новообраним президентом буде відбуватися в прямому ефірі на очах мільйонів українців. Люди, які проголосували на виборах, змінили владу, у тому числі голосували за відкритість. Ну і такий вишенка на торт. Я все-таки надіюся, що Зеленський дасть команду. Я зараз поїду туди велосипед на вході поставлю. Надіюсь, що його ніхто не вкраде, поки я буду на консультаціях. І сподіваюся, що він дасть команду своєму апарату встановити тут для людей стоянки для велосипеда. Ви нам покажете, де стоянки треба встановити, пане Олеже? Зараз покажу. Давай, дім.